ось такий чудовий принтер Creality CR200B. І мені вже трошки набридла ця чудова адгезія. У нього скляне ліжечко. І якщо щось трошки більшеньке, там 10х10 чи ще більше, то дуже важко віддирати, не дивлячись на те, що і клеєм змащую, і все, дуже хороша адгезія. Я вирішив поставити йому PEI ліжечко. Попередньо я вже відгвинтив ось тут кріплення з цього боку, і з того боку так само. Залишилась тільки одна алюмінієва пластина. Під нього не існує магнітних пластин, тому я взяв від третього ендера. Вона трошки ширша так, ну або довша так, чи ширша. От. І її треба буде трошки підрізати. Ну, то не головне. Головне, що я хотів. Сам процес, він не складний, але є буквально парочку нюансів. Ну, перший нюанс – треба чотенько попасти по краях, щоб все було красиво і акуратно. А щоб якісно наклеїти, потрібно зробити ось так. Взяти ось цю частинку, отут задрати не все, а невелику частину. Ну, приблизно ось так, для цієї жорсткості. Потім я його попадаю гарненько, перевіряю, кладу вже бокову сторону. І після того вже, як все відцентровано, все гарненько, отут я прижимаю. Ось ця частина наклеєна, а там далі ні. Тут не видно буде, на жаль, на відео. Але що я роблю? Я піднімаю ось це і починаю плавно знімати оцей папір і плавно йду, прижимаючи по центру. Ну і далі просто прижав. Ось така картина. Так як ця пластина не зовсім підходить, вона трошки ширша. Я з цього боку вже по розміру алюмінію відтинаю. Не намагаюсь зробити точно. Перший раз головне зняти ось цей товстий, ту велику частину. Получиться точно добре, не получиться теж добре. Просто відтинаю і все. Попередньо, звичайно, наточив ножик, бо з тупими ножицями без наркозу це не працює. І коли ось тут уже тоненьке, тоді легенько підігнати, бо вже ножик легенько ріже і рівно. Ось таким чином воно вирівнюється чітко в потрібний розмір. Навіть кут ось цей можна зробити, щоб вже було по красоті. Це, в принципі, готово. Ну, а далі вже я можу розмістити тут PEI пластину. Вона трошки більшенька, але то не є проблема. Воно нікуди не дінеться, тут достатньо простору для того, щоб вона лежала. Ну і, звичайно, ці штучечки теж працюють. Так все просто, швидко, якісно, надійно.